області по нашій лінії, по лінії ДАІ. Перше, на що б я хотів наголосити, це проблема, дуже серйозна проблема зараз стоїть щодо стану аварійності. Значить, що стосується, починаючи від стану доріг, значить відношення між учасниками дорожнього руху, повага на дорозі, то і тому подібне. Значить, ми вже почали працювати, вони вже з місяць часу тісно співпрацюють з Автомайданом, з самообороною, які надають нам посильну допомогу. Це можна сказати і крім того, що вони несуть службу з нашими працівниками, рухомі патрулі, на блокпостах, на наших постах, де в нас зараз пости знаходяться, це підволочі щурків і зборів. І, повторюся, надають посильну допомогу нашим працівникам. Крім того, що вони ще роблять свою роботу, що є контроль за нами, чим ми займаємося, значить, як ми виконуємо свої функціональні обов'язки, то вони ще допомагають, крім того, окремими своїми патрулями.